Вітаю! В ефірі телеканалу UA Чернігів програма «Тема дня» в студії Ірина Мельник. Сьогодні ми будемо говорити про ринок землі. Чого чекати власникам земельних паїв, фермерам та великим аграрним компаніям після того, як в Україні буде дозволений продаж земель сільськогосподарського призначення? Про це ми запитали у Алекса Лісіця, президента Українського клубу аграрного бізнесу, генерального директора агрохолдингу «Індустріальна молочна компанія». З ними поспілкувалися в Києві. Також ми запитали у експерта, як відкриття ринку землі, тобто змога офіційно продавати та купувати землю, позначиться на нашому житті, на вартості продуктів харчування, а також на економічній ситуації в країні. Ну і якою є ймовірність, що українська земля опиниться в руках іноземців та великих аграрних компаній? Про все це нам розповів Алекс Лісіця. Але спочатку пропоную вам інформацію про нашого експерта. Алекс Лісіця народився 23 квітня 1974 року у селі Тельне Корюківського району Чернігівської області. Закінчив Національний аграрний університет України за спеціальністю «Економіка підприємств». Має ступінь доктора філософії Берлінського університету імені Гумбольдта з аграрної економіки. Обіймав посаду провідного наукового співробітника Інституту аграрного розвитку країн Центральної Східної Європи. У 2006-2007 роках генеральний директор Української аграрної конфедерації. У 2007 році заснував і очолив асоціацію «Український клуб аграрного бізнесу». У 2009-2011 роках обіймав посаду невиконавчого директора групи компаній «Агротон», одного з найбільших агровиробників України. Із 2012 року спочатку невиконавчий, а потім генеральний директор агрохолдингу «Індустріальна молочна компанія». Алекс Лісіця був радником міністра аграрної політики України Юрія Мельника та Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Верховної Ради України. Алексе, доброго дня. Дякую, що погодилися в неділю зранку на інтерв'ю Суспільному. Сьогодні ми будемо говорити про ринок землі. І перше моє запитання таке. 23 листопада місія Міжнародного валютного фонду згорнула діяльність в Україну. І хоча в офіційній заяві про це і не йдеться, проте одна з причин, чому вони не погодили програму фінансування для України, є те, що іноземці не мають права доступу до ринку землі. Що ви про це думаєте? Ну, по-перше, я, чесно кажучи, не знаю деталі перемовин з МВФ, тому мені дуже важко сказати про те. Але я знаю з попередніх разів, бо насправді тема ринку землі, вона мусується в пресі і в політичних колах не перший рік і не перший місяць. І останні рази МВФ не досить таки жорстко настоював на позиції тій чи іншій по ринку землі. Для МВФ, в принципі, дуже важливо інше питання – це макрофінансова стабільність і можливість повернення грошей, які Україна взяла раніше в МВФ, в майбутньому назад. Тому, наскільки мені відомо, то, по суті, для МВФ стояло перше питання і центральне питання, що робити з Приватбанком і чи будуть повернення державних банків, які були раніше відповідно націоналізовані, колишнім власником чи ні. Наскільки там питання землі, я не думаю, що це було центральне питання, адже насправді для МВФ це один із плюсів майбутніх реформ, але це не є наповненням державного бюджету, про яке можна говорити. А от повернення державних банків – це мінус для державного бюджету, відповідно, для МВФ це центральне питання і для інвесторів всіх. А оскільки дана тема, по суті, останні два місяці досить таки активно дискутується в західних засобах масової інформації, якщо ви подивитесь Wall Street Journal, якщо ви подивитесь Financial Times, то питання Приватбанку, воно стоїть центральне. Чому центральне Приватбанку? Тому що насправді дуже багато фінансових фондів, крупних фінансових фондів закордонних, потрапили якраз в проблеми з Приватбанком за рахунок випущених з Приватбанком облігацій. Тому, відповідно, для них це дуже важливе питання. Ну, ми повернемося до ринку землі. І хотіла у вас запитати далі. Верховна Рада проголосувала за законопроект, який подала партія «Слуга народу». На вашу думку, чому це не законопроект уряду став тим, за яким проголосували в першому читанні? Насправді, законопроект, який був поданий Верховною Радою або аграрним комітетом Верховної Ради, є компромісний варіант. Тобто, якщо перший законопроект уряду був досить таки ліберальним, де дозволялося не
напряму, але через юридичні особи України, зареєстровані іноземним компаніям, купувати землю, то даний законопроект є компромісний, адже він говорить про те, що до 2024 року іноземці не мають жодного права купувати українську землю, окрім тих, які вже в Україні останні 3 роки працюють і обробляють землю. Тобто, де-факто, по суті, є, скажімо так, статус-кво, який в нас на сьогоднішній день зберігся, а це більше, ніж 1350 компаній з іноземним капіталом, які вже працюють в Україні і орендують землю, вони мають право на протязі 5 років купити, але не більше, ніж певні обмеження. Тобто не більше, ніж той земельний банк, який в нас на сьогоднішній день є, не більше, ніж 0,5% території України, а це означає не більше, ніж 0,5% від 42 мільйонів гектарів землі, ну і знову ж таки відсотки по областях і по громадах. Тому, як на мене, це по суті фіксація того статус-кво, який на сьогоднішній день є на аграрному ринку України. Чому це важливо? Ну тому, що Україна останні 10 років стабільно показує зростання виробництва, валового виробництва майже всіх культур, і в основному зернових та олійних, і зростання експорту. Тобто, де-факто, цього року Україна знову побила рекорд по виробництву всіх культур зернових та олійних, і цього року, знову ж таки, поб'є рекорди по експорту. Тому, для того, щоб не зменшилось виробництво і не зменшився експорт, відповідно, держава фіксує той статус-кво, який є на ринку на сьогоднішній день. А наскільки законопроект, який прийняли в першому читанні, може змінитися до другого читання, зважаючи на ті протести фермерів і ті консультації, які вони проводять зараз? Я думаю, що певні зміни, певні правки будуть внесені. А на сьогоднішній день дискусія йде, по суті, про 2 основні моменти. Чи дозволяти іноземцям, які вже працюють в Україні, чи не дозволяти. І друге питання – це які обсяги в одну руку. Тобто, фактично, я думаю, що якраз навколо цих 2 тем буде точитися дискусія в майбутньому щодо якраз внесення правок до законопроекту. Олексе, на вашу думку, який обсяг має бути, може бути продаватися в одні руки? Наприклад, наші чернігівські фермери говорять, що площа ділянки має не перевищувати 200-300 гектарів. Навіть про 1000 гектарів не йдеться. На вашу думку, яким може бути? Можна говорити про деякі моменти. Якщо згадати, наприклад, останні там 15 років у нас було дуже багато ініціатив щодо прийняття закону про ринок земель. Так от у варіанті Юлії Володимирівни Тимошенко, який був у 2007 році, там взагалі не було обмежень. Цей законопроект якраз розглядався в Верховній Раді, але не прийшов. Потім у нас були варіанти, якраз знову ж таки, за часів Януковича, коли розглядався спочатку варіант, по-моєму, 2400 гектарів землі в одні руки. Знову ж таки, не пройшов. Третій варіант був за Гройсмана, де розглядався варіант 300 гектарів в одні руки, також не пройшов. Тому питання виникає не в тому, питання виникає не в самих гектарах в одні руки. Питання виникає в технічній площині. І виникає питання в тому, наскільки держава зараз хоче поставити аграрно-політичні цілі на майбутнє. Тобто ринок землі насправді не є самоціллю. Тобто провели ринок землі, відпустили ринок землі і закрили питання, так не буває. В держави є аграрно-політичні цілі. Ці аграрно-політичні можуть стосуватися як підняття експорту, розвитку переробної промисловості, розвитку фермерства, розвитку сільських територій. Тобто питання, як на мене, якраз наш уряд і Верховна Рада забули поставити за гальні цілі для того, щоб з цим інструментом відкриття ринку землі досягти їх. І тут якраз виникла комунікаційна помилка уряду. Чому зараз у нас такі бунти виходять? Чому у нас всі зараз дискутують про ринок землі? Деякі люди навіть тої землі не бачили і не мали, живуть в містах, але всі зараз хочуть якось внести свої 5 копійок в цю дискусію, бо насправді не відбулася та комунікація, яка треба була. Тому, як на мене, на сьогоднішній день обмеження в одні руки 300, 500 чи 400 гектарів, вони не тільки важливі, адже питання, знову ж таки, які цілі ставить перед собою держава. Якщо ми говоримо обмеження зробити 300 гектарів, наприклад, да, тоді виникає логічне питання, хто цю землю викупить. Тобто це викуплять люди, які на сьогоднішній день або десь заклали ресурси, я їх називаю колишні прокурори, які заклали десь якісь ресурси в банках і далеко не в фінансових установах. І знову ж ці гроші зараз можуть просто легалізувати. Це частина також стратегії, тобто легалізувати ті об'єми грошей, які зараз знаходяться на чорному ринку. Якщо ми хочемо, щоб виробництво розвивалося, то хоча б залишити тоді відповідно якийсь там баланс в той сільській раді, там 3000 гектарів, 4000 гектарів. Якщо ми хочемо зберегти статус кву, який на сьогоднішній день є, тоді треба залишити дійсно той компромісний варіант, який говорить не більше, ніж той земельний банк, який обробляється сьогодні, і дати можливість там перехідного етапу на 10 років, наприклад. На вашу думку, який би законопроект був би прийнятним і зменшив би напругу в суспільстві і серед фермерів? Я думаю, що тема дуже важка насправді, да? І якраз влада зробила дуже велику помилку, не почала правильно комунікувати з фермерами. А як би треба було, на вашу думку? Я думаю, треба було спочатку треба було зібрати всі думки,
треба було спочатку провести дійсно великі, широкі, масштабні дискусії перед тим, як виносити на обговорення той чи інший законопроект. У нас спочатку вийшло так, що ми вийшли з дуже ліберальним законопроектом, де, по суті, зразу піднялася хвиля різних думок. І насправді нам треба було дійсно, знову ж таки, пояснити, які цілі, довгострокові цілі держави на 10 років. Куди ми рухаємося і що ми хочемо. І що для цього треба. Відповідно, якраз ці два моменти в комунікаціях були, на жаль, скажімо так, опущені, тому ми маємо те, що маємо. Як на мене, законопроект, який сьогодні є в Верховній Раді і прийнятий в першому читанні, є далеко не оптимальним, але це є та база, з якою можна працювати. Далі можна говорити про те, щоб скоротити в одні руки, далі можна говорити якийсь продовжити перехідний етап і ще щось, але це та основа, яка вже є, з якою можна працювати. А далі я би хотів, щоб ми перейшли з чисто політичних питань, бо ми зараз десь зупинилися на політичному етапі земельної реформи, в технічну площину. А технічна площина – це як нам заповнити правильно і швидко земельний кадастр, як нам забрати білі п'ятна, яким чином нам завершити формування земельних масивів в рамках одного поля, що нам робити з польовими дорогами, що робити нам з тими землями, які так звані обмінні або культурного призначення. Таких питань можна назвати зараз голосу 20-30. Це так звані технічний перелік, який дозволить провести цю реформу якраз плавно і логічно. А ми зараз кричимо про те, скільки в одні руки або якийсь там інший етап, або давайте створимо... Тобто, вашу думку, не на те звертаємо увагу, абсолютно. Було мені здається, що якраз ми дискутуємо абсолютно не про те. Ми говоримо зараз, або фермери дуже часто розказують в своїх розмовах, давайте створимо державний земельний банк, і держава має викупати цю землю. Люди добрі, та ніхто ж не проти, але є в державі кошти. Тобто ми зараз маємо піти взяти в МВФ гроші, щоб закласти в державний банк, і держава викупила цю землю. Немає жодної логіки на цьому. Да? Україна надзвичайно бідна країна, і Україна на сьогоднішній день повністю залежить від зовнішніх інвесторів. Ми не можемо собі дозволити такі шикарні рухи, як викупити власну землю подорого, при тому, що ж, да? Нема такого. Тому, як на мене, цей варіант реформи, він є, в принципі, оптимальним на сьогоднішній день. Можна і треба говорити про технічну сторону. Якщо ми не будемо говорити про технічну сторону даної реформи, то ми ніколи і не завершимо насправді. Далі ми поговоримо про те, чи почнуть люди продавати, а фермери та великі аграрні компанії купувати землю з 1 жовтня 2020 року. Адже саме після цієї дати має запрацювати ринок землі в Україні після прийняття законопроекту 2178-10 у другому читанні. Скільки буде коштувати 1 гектар землі в залежності від регіону? Про все це далі у програмі, але спочатку інформація про землі сільськогосподарського призначення в Україні та в Чернігівській області. Згідно з інформацією Держгеокадастру, станом на 1 січня 2018 року землі сільськогосподарського призначення складають 71% від загальної площі України, без урахування тимчасово окупованого Криму. Загалом це 41,5 мільйон гектарів, із них майже 75% у приватній власності, 24% у державній. За інформацією Головного управління Держгеокадастру в Чернігівській області, на території Чернігівщини понад 2 мільйони гектарів сільськогосподарських угідь, що становить 65% від загальної площі області. Найбільше землі у приватній власності – 1 мільйон 588 тисяч гектарів, з них в оренду передано 930 тисяч гектарів. У державній власності – 298 тисяч гектарів сільськогосподарських земель, в оренду передано 44,5 тисячі гектарів. У комунальній власності 230 тисяч гектарів. Найбільше земель сільськогосподарського призначення у Чернігівському районі – 159,3 тисячі гектарів, Козелецькому – 138,3 тисячі гектарів, Прилуцькому – майже 135 тисяч, Борзнянському – майже 124 тисячі та Бахмацькому – 122,3 тисячі гектарів. Я хотіла би вас попросити проаналізувати той стан справ, який є на ринку землі зараз. В Україні 42 мільйони земель сільськогосподарського призначення. 75% з них – це приватна власність і в оренді переважно. Які стосунки зараз панують на ринку землі? Наскільки ця оренда легальна? Яка частина з них нелегальна? Насправді 42 мільйони гектарів землі сільськогосподарського призначення – це ті цифри, які були в нас 30 років тому.
Скільки... Зараз ця цифра змінилася? Я думаю, що кардинально змінилася. В більшу сторону в меншу, чи менше? Звичайно. Меншу. Звичайно, на меншу. Вашу думку, якщо припустити, скільки може бути? Я думаю, що легально, реально обробляється десь 32-33 мільйони гектарів землі. Решта земель або частково заросли лісом, або частково втратили свої власності, або це навколо великих міст, вони вже давно забудовані і змінили статус свій. Тобто вже не землі сільськогосподарського призначення. Вони вже далеко не землі сільськогосподарського призначення. Адже якщо ви подивитесь, особливо це дуже ярко видно в таких містах, як місто Київ. Адже коли я, наприклад, ще вчився в сільськогосподарській академії, то все, що за кільцевою дорогою, це були сільськогосподарські підприємства. Зараз, як ви знаєте, це нові мікрорайони, починаючи від Гатного і закінчуючи всіми іншими. Або дорога на Бориспіль, справа це було садівництво, інститут садівництва і садівничий комплекс. Зараз це, в принципі, нові міста. Тому, як на мене, ми велику кількість землі за рахунок таких от частково легальних, частково напівлегальних схем якраз і втратили сільськогосподарського призначення. Повертаючись до запитання, скільки землі, як вона обробляється. Так от, я десь можу собі дозволити сказати, що легально, реально є десь 32-33 мільйони гектарів землі, з яких дійсно велика кількість була роздана якраз свого часу в 90-ті роки 6,5 мільйонів власників земельних паїв. Скільки в них залишилося зараз живими, скільки з них померло, також толком ніхто не знає. Скільки з них переоформили паї, також толком ніхто не знає. Є питання в тому, що десь близько 20 мільйонів земель, гектарів земель – це ті, що дійсно на сьогоднішній день мають свого власника і обробляються якраз сільськогосподарськими підприємствами. Решта землі, ми кажемо, що вона є або в особистих селянських господарствах, так звані землі ОСГ, так частково в нас є землі в довічному користуванні у фермерів, це біля 3 мільйонів гектарів землі, і держава. І знову ж таки, держава або напряму або через комуни управляє великою кількістю земель. Це можуть бути землі і Академії сільськоаграрних наук, це можуть бути і наші в'язниці, які мають більше ніж 100 тисяч гектарів землі. Міністерство оборони має Міністерство оборони, університети, аграрні інститути і так далі. Скільки цих земель реально залишилося, ніхто не знає. Ось треба визнати, що ми не знаємо, скільки їх залишилося. Якщо реально говорити про оренду земельних ділянок, який відсоток з них, ну, офіційні укладені угоди про оренду? Ну, я думаю, що відсотків 80 реально укладені. Да? Тобто, в більшості випадків ті паї, які є власники точно відомі, вони укладені всі. Там, де власників нема, так звані білі п'ятна в полях, то, відповідно, що договорів оренди й немає. Держава за останні 3 роки, треба віддати належне, досить таки сильно попрацювала над створенням і державного земельного кадастру, і над тим, щоб ці державні землі віддавалися в оренду виключно через аукціони. Таким чином, відповідно, що держава за останні 3 роки зробила досить таки сильний плацдарм для того, щоб розібратися, що відбувається. Дуже багато державної землі якраз було і внесено в кадастр. Тому, як на мене, за останні роки було зроблено досить таки велика кількість кроків в правильному напрямку для того, щоб розібратись, де наша земля і чим вона обробляється, і ким вона обробляється. Тому, як на мене, на сьогоднішній день, знову ж таки, питання стоїть в площині, окей, дуже часто ми говоримо про те, що в нас там невідомо, де земля, немає, у нас є земля. І якщо ми передали державну землю в одну комуну, то, повірте мені, голова або сільської ради, або голова ОТГ прекрасно знає, де чия земля і де вона обробляється. Тому, як на мене, якщо мова йде про державні землі, то їх дійсно треба шукати в ОТГ або в сільській раді. І всі прекрасно знають, де і хто. Просто треба напросто її обілити або, знову ж таки, заключити формальні договори оренди на сьогоднішній день, які не відсутні. Олексе, до речі, хотіла вас запитати, скільки зараз коштує орендувати земельну ділянку, один гектар землі, скільки коштує в оренду? Дуже велика різниця між регіонами. Наприклад, Чернігівській області, ваша компанія орендує. І Чернігівська область, знову ж таки, дуже велика різниця. Якщо взяти північ, там, де пісок і досить таки складні польові, і не тільки польові, а більш кліматичні умови, відповідно, що там десь сягає до 2000 гривень за гектар землі. Якщо взяти, наприклад, Полтавщину, там, де чорноземи, то там, відповідно, понад 4 тисячі гривень землі. Ну, те саме стосується і півдня Чернігівської області. Якщо взяти по природно-кліматичним та функціональним земельним відносинам в нас на Чернігівщині, то, звичайно, що найдорожчі регіони – це є Прилуцький район, це є Ічнянський, Бобровицький, Носівський та Ніжинський. Скільки там коштує оренда? Плюс-мінус 4 тисячі гривень за гектар землі. Якщо взяти північ, це в рік. Якщо взяти в північ, то там, звісно, що дешевше.
Олексе, ми говорили про те, що 76% землі сільськогосподарського призначення зараз в оренді. Той законопроект, який розглядається у Верховній Раді, передбачає, що з 1 жовтня 2020 року цю землю можна буде продавати, купувати. На вашу думку, чи означає, що ці 76% землі, яка в оренді, одразу буде продана на ринку землі? Ні, вона не буде продана по багатьом причинам. Тобто, за нашими підрахунками, на першому етапі, це перші півтора року, буде продано не більше, ніж 5-8% земель. По-перше, самі власники земель не бажають продавати зараз, і це показує дуже багато опитувань, які проводилися в регіонах. А по-друге, різниця в очікуваннях щодо вартості землі є досить таки суттєвою. Це означає, що власники земельних паїв, якщо ви запитаєте їх, вони, можливо, би готові були продати, але в них очікування на вартість землі досить таки високі. Ну і по-друге, звісно, що самі виробники не готові платити за цю землю. І третій фактор, який говорить про те, що не буде такого великого напливу, адже за більшості рахунків, ну якщо договори оренди діють 15-20 років, а їх дуже багато, то який зміст мені зараз викупати цю землю, яка в принципі може давати мені стабільний доход на протязі 15 років? Змісту жодного немає. І оскільки в цих виробників є першочергове право викупу, очевидно, що ніхто до них в город не полізе і не буде їх там питатись викупити, бо насправді який зміст викупити цю землю і комусь платити за оренду ще 15 років. Немає жодного змісту. Скільки може коштувати один гектар землі, ну і в залежності від регіону? Я думаю, що різниця буде між регіонами досить таки суттєва. На сьогоднішній день у нас ринок сформований плюс-мінус. Ми не хочемо про це говорити, але насправді у нас ринок земель сільськогосподарського призначення, він є. Цей ринок сформований за рахунок трьох основних факторів. Перший фактор – це так звані землі ОСГ, яких близько 700 тисяч було роздано останні 2-3 роки якраз колишнім атошникам, які повернулися з зони АТО. Ці землі, так звані землі ОСГ по 2 гектари, були наділені з земель запасу державних. Ну і відповідно вони зараз торгуються повністю легальним шляхом. Так от, якщо взяти по цих землях, то відповідно вартість, знову ж таки, коливається від півночі Чернігівської області. Області – це якраз Рібкінський район, частково Чернігівський район і так далі, Корюківський район, Щорський район, там ліси, піски. Вони, відповідно, десь $700-800 за гектар. І якщо подивитися вже південь Чернігівської області, там Прилуцький, Ніжинський район, доходить до $1500 за гектар. Найдорожчими регіонами зараз є в Україні – це Хмельницька область, адже Хмельницька область – це прекрасна комбінація якраз клімату, де вистачає і сонця, і опадів, і якість ґрунтів. Там доходить $2500 на сьогоднішній день. Ну і досить високі ціни в Полтаві і в Черкаській області. За даними сайту «Ліга Бізнес», 10 найбільших аграрних компаній України обробляють 2 мільйони 769 тисяч 500 гектарів землі, що становить 6,7% всієї землі сільськогосподарського призначення. Найбільше землі обробляють «Укрленд Фармінг», власник Олег Бахматюк – 570 тисяч гектарів, компанія «Кернел», власник Андрій Варевський – 550 тисяч гектарів, компанія «Миронівський хлібопродукт», власник Юрій Косюк – 370 тисяч гектарів. Компанія «Агропросперіс», власник американський фонд NCH Capital, голова представництва в Україні Міхаель Бертрам – 350 тисяч гектарів. «Астарта Київ», власник Віктор Іванчик – 250 тисяч. «Континенталь Фармерс Груп Салік», інвестори із Саудівської Аравії, генеральний директор Георг фон Нолкен – 195 тисяч гектарів. Індустріальна молочна компанія, власник Олександр Петров – 124 тисячі гектарів. Агрохолдинг «Харв Іст», власники Рінат Ахметов та Вадим Новинський – 123 тисячі гектарів. Компанія «Епіцентр Агро», власники Олександр і Галина Гереги – 121 тисяча гектарів. Холдинг «Укрпроминвест Агро», власники родина Петра Порошенка – 116 тисяч 500 гектарів. Ви є генеральним директором індустріальної молочної компанії, яка, наприклад, в Чернігівській області, за даними вашого сайту, обробляє понад 77 тисяч гектарів землі. От коли буде відкритий ринок землі, чи готові ви ці землі, ви їх орендуєте переважно, до речі? Звичайно, ми орендуємо 100% ці землі. 100%. Чи готові ви, наскільки актуально це для компанії, купувати ці землі у тих людей, у кого ви орендуєте?
Питання складне, адже компанія ІМК на сьогоднішній день є публічною компанією, акції якої котуються на Варшавській біржі. Тому для нас буде центральне питання, відповідно, в якому вигляді буде останній варіант законопроекту. Якщо компанії з іноземним капіталом, а в нас, відповідно, є іноземний капітал, буде дозволено купувати, то ми будемо купувати ці землі. Знову ж таки, я не бачу великої проблеми в тому, щоб за перші два роки купити там 10-15% землі, яку ми орендуємо на сьогоднішній день. Якщо це не буде дозволено, тоді ми будемо орієнтуватися виключно на оренду. Тому тут, в принципі, треба дочекатися прийняття або неприйняття законопроекту. Ну, але це не буде. Одразу ви не будете купувати. Там зараз 124 тисячі гектарів землі обробляє індустріальна молочна компанія. Всі одразу землі не будете купувати. Насправді, дискусія досить таки цікава і важлива. Адже навіть якби ми хотіли купити 124 тисячі гектарів землі, по-перше, в нас не буде цих грошей. І справа в тому, що в більшості великих компаній зараз іде дискусія така, що прийдуть олігархи, аграрні барони, викуплять цю землю. Це є неправдою, бо цим так званим олігархам або агрохолдингам ніхто не дасть грошей. Всі великі аграрні компанії на сьогоднішній день так закредитовані, що ніхто їм додатково ресурсів не дасть. Для того, щоб купити землю. Плюс до цього всього банки то не розуміють, як цю землю взяти в залог. Тобто, по суті, сам факт того, що земля... Але цього не було такого механізму. А ніхто ж не брав її в залог. Тобто, банки, чесно кажучи, я собі сам важко уявляю. Тому, якщо, наприклад, взяти конкретно ІМК, то у нас питання в іншому. Да? Тобто, ми якусь певну суму грошей можемо виділити з власних ресурсів. Можливо, ми десь щось візьмемо в борг. Але це не означає, що ми можемо взяти в борг завтра 250 або 300 мільйонів доларів. Бо, по суті, наші фінансові потоки не дозволять це взяти, і банки ніколи не підуть на це. Тому мені здається, що дискусія сама ця вся розкручена, що олігархи завтра все викуплять, вона абсолютно не є тою, яка відповідає дійсності. Бо ніхто не дасть грошей. Далі хотіла поговорити про фермерів. На вашу думку, чому так протестують фермери, які, наприклад, зараз і в Чернігівській області такі орендують 1000-2000 гектарів землі і випасають скот на цих землях? І от один з фермерів Чернігівській області говорить, що йому доведеться вирізати поголів'я худоби і закрити своє фермерське господарство, звільнити людей. Ну, чому, на вашу думку, такий протест у фермерів викликається? Я думаю, що в більшості випадків, знову ж таки, не роз'яснили, і насправді дуже багато фермерів і всіх остальних у нас не довіряють владі. Тобто, в принципі, всі думають, що щось відбудеться таке страшне. І якщо ви пригадаєте, наприклад, коли Україна вступала в СОТ у 2007 році, така сама дискусія була, і протести були, коли підписувалась зона вільної торгівлі з Європейським Союзом, народ також не розумів, і фермери були проти, бо думали, що зараз все збанкрутіє, прийдуть іноземці, все заберуть. Насправді нічого не відбулося. Тому мені здається, що переживання фермерів, вони є досить такі, скажімо так, пов'язані з тим, що вони не довіряють владі. Вони не довіряють владі, вони не вірять в те, що реформа буде проведена справедливою, і тому владі треба просто-напросто доводити фермерам, що їхні інтереси будуть збережені, що їхні інтереси будуть захищені, що їм будуть дані рівні можливості, а можливо навіть кращі можливості оформити цю землю і купити цю землю за рахунок державної підтримки, за рахунок співпраці з банками і так далі, і так далі. Тому я думаю, що нічого на ринку такого надзвичайного не відбудеться. І, по суті, фермери, звичайно, переживають за те своє майбутнє, але владі треба доносити, треба говорити, треба спілкуватися і треба відчувати те, чого бояться насправді фермери. А фермери бояться в більшості випадків дуже простих речей. Та земля, яка в них в обробітку, наскільки вона оформлена, наскільки не оформлена, що відбудеться тобто, з тим... можливо, десь просто домовилися з пайовиками і обробляють цю звичайно, землю? Звичайно. Якщо земля не оформлена, то треба допомогти їм цю землю оформити. Якщо це землі державної власності, то треба їм дати в оренду на 10 років, щоб вони розуміли, що ця земля нікуди не піде і держава не продасть її на аукціоні. Тобто треба зрозуміти конкретно в випадку фермерів, чого вони переживають. Якщо в них фінансова ситуація або фінансова звітність не відповідає банківським стандартам, давайте ми їм допоможемо за рік цю фінансову звітність зробити така, яка би відповідала. Якщо в них є проблеми з міжнародними банками, давайте, в нас величезна кількість українських державних банків, давайте ми
допоможемо фермерам отримати відповідні ресурси з державною підтримкою якраз в наших державних банках. Тому нам треба працювати з фермерами. І тут, мабуть, знову ж таки, система нашої сьогоднішня, ну, якщо подивитися, в чому знову ж таки проблема нинішнього Кабміну, тому що коли ми починаємо реформу, таку величезну реформу земельну, яка 30 років нікому не вдавалася, і в цей момент ми ліквідуємо Міністерство аграрної політики, то, мабуть, десь у нас тут вийшов якийсь прокол. Я хотіла далі продовжити розмову про фермерів. От, на вашу думку, ви заговорили про державну підтримку. На наступний рік в бюджеті закладено трошки більше 4 мільярдів. Яка державна підтримка може бути для фермерів? Чи дешеві кредити для купівлі землі, яких зараз немає? Чи якісь спеціальні державні програми на розвиток фермерського господарства? Що це може бути, на вашу думку, щоб воно було дієвим? Ну, насправді, якщо мова буде, знову ж таки, якщо мова йде про земельну реформу, то це здешевлення кредитних ставок для купівлі землі. Наскільки банки готові на це піти? Чи це виключно через державний банк треба робити? Я думаю, що на першому етапі треба буде працювати через державні банки, бо іноземні банки навряд чи підуть на це. Іноземні банки, на жаль, не до кінця розуміють, що робити з тією землею, як випадок, якщо підприємство збанкрутіє. Так, і вона залишиться, залишиться на банку, її треба буде терміново продавати, і кому продавати, як цей буде ринок. Тобто банки цього не розуміють. Тому очевидно, що треба буде поручити якомусь нашому державному банку, наприклад, тому самому Приватбанку або Ощадбанку, або якось іншому, якраз бути центральним по земельній реформі. Да? Тобто оформляти Ощадбанк і Приватбанк досить таким розгалуджені в регіонах своїми філіалами і можливостями. Я не думаю, що це буде велика проблема. Тому, як на мене, сконцентруватися треба виключно на питанні здешевлення кредитів для українських фермерів до 500 гектарів землі або до 1000 гектарів землі, які мають статус фермерського господарства, працюють на цих землях і, відповідно, дати повністю всю підтримку їм. Який відсоток був би прийнятним для такої акції, ну, купувати землю? Я думаю, що якщо мати гроші в українській гривні з українського банку, то 3-5% це було б ідеально. Адже в нас інфляція щороку майже 10%, тому насправді це гроші, які дійсно швидко би окупилися. Фермери, які приходили до нас в студію, говорять, що, наприклад, землі його фермерського господарства межують із землями великої агрохолдингової компанії. І говорять, що якщо буде відкритий ринок землі, то, наприклад, агрохолдинг скупить ті землі, які він зараз обробляє. На вашу думку, чи доцільно зараз, наприклад, укласти кодекс честі між агрохолдингами і фермерами? Ну, наскільки, наприклад, індустріальна молочна компанія, ну, готова купувати землі, які зараз обробляють фермери в Чернігівській області? Ну, ІМК точно не готова і точно цього робити не буде. Чому? Тому що я знову ж кажу, що в нас не буде для цього ресурсів. Нам би хоча б викупити частину того, що ми на сьогоднішній день обробляємо, тому в нас навіть в подумках немає наступні 7-10 років викупляти чиїсь інші землі. Це перше. А друге, знову ж таки, якби фермери уважно читали законопроект, то там стоїть чітко прописано переважне право. І якщо фермери дійсно хоч так турбуються, то давайте говорити про технічне питання. А технічне питання може бути наступним характером, що якщо хтось інший хоче викупити цю землю, яка обробляється зараз фермером, то без згоди фермера він не має права. І це технічне питання, про яке можна говорити. І на сьогоднішній день, якщо ви подивитеся, ці ОСГ, які продаються по 2 гектари, але обробляються іншою особою, наприклад, ви ніколи їх у нотаріуса не зареєструєте, поки не буде згоди орендодавця. Тому, в принципі, це вже на сьогоднішній день практикується. І це, знову ж таки, фермерам треба пояснювати, що вашу землю, якщо вона легально зареєстрована і легально вами обробляється, ніхто без вашої згоди не викупить. Якщо ви згоду не даєте, то цього не буде ніколи в житті. Тому це технічний аспект, про який треба говорити, і його треба фіксувати прямо в законопроєкті для того, щоб не було інших інсинуацій. А ви особисто, чи запрошували вас долучитися до розробки цього законопроєкту з продажу землі, який зараз доробляють у Верховній Раді? Звичайно, я президент Асоціації Український клуб аграрного бізнесу. Відповідно, що, як і всі інші асоціації, ми говоримо про те, яким чином має виглядати цей ринок. Відповідно, що експерти Українського клубу аграрного бізнесу аналізують всі можливі варіанти, відповідно, що вносять свої правки до того чи іншого законопроекту і не лише по ринку землі. Тому, звичайно, що ми долучаємося до роботи і спілкуємося з гілками влади, і з депутатами, і з членами уряду і так далі, для того, щоб зрозуміти, яка позиція. Адже ця реформа, ще раз хочу повторити, вона є, по суті, доленосною. Це реформа, якщо вона дійсно пройде до кінця року, буде, по суті, одна з
великих реформ за останні 30 років. Що історично подивитися на всю аграрну політику України, то я би згадав, мабуть, закон, вірніше, указ президента Кучми 99-го року про прискорений розвиток сільського господарства, який по значимості буде, по суті, плюс-мінус десь схожий на цей закон про землю. Тому, як на мене, історично це дуже важливий момент, і на нього треба звертати увагу. Ми вже частково почали говорити про продаж землі іноземцям. Спочатку, наприклад, спекулянти українці скуплять земельні ділянки, з яких сформують великі земельні наділи, і вже потім іноземцям буде цікаво зайти і купувати землю великими наділами. Що ви про це думаєте? Я думаю, що запобігти даним спекуляціям буде важко, але можливо. Чому? Знову ж таки, якщо землі обробляються, то треба, щоб землі всі були зареєстровані в обробітку. Це перше питання. І друге питання полягає в тому, щоб ті, хто її зараз обробляють, мали першочергове право на викуп. І лише за їх згодою третя сторона може купити цю землю. Тоді ми збережемо цей статус-кво. Дійсно, якісь спекулянти на місцевому рівні будуть завжди. І цього нікуди не дінеться. Спекулянти ці вже зараз вони є. Вони скупляють і по 2 гектари зараз. Вони пропонують договори міни, що фактично та сама купівля, або якісь договори емфітемзису і так далі. Тобто, фактично, цей ринок зараз вже є, але він є нелегальний. Тому, знову ж таки, якщо зафіксувати чітко переважне право, і без дозволу нинішнього орендаря ніхто не має права купити цю ділянку найближчі 10 років, тоді ми позбудемося цих спекуляцій. Якщо ми це не зафіксуємо, тоді дійсно будуть спекулятивні моменти. І та велика кількість, особливо, я, чесно кажучи, бачу навіть не іноземців, я бачу як спекулянтами колишніх можновладців, які були при владі останні там 15 років, які наскердували в себе на городі велику кількість грошей, і ці гроші десь треба легалізувати. Земля в даному випадку якраз є той момент, де їх можна легалізувати. Дешевше, зрозуміло. Хотіла запитати ще, скільки землі повинно залишитися в державі, саме землі сільськогосподарського призначення, для того, щоб уникнути продовольчої кризи? Зараз і про це навіть говорять. Я, чесно кажучи, не бачу взагалі навіть якихось можливих розвитку для України, окрім експорту. Якщо говорити про продовольчу безпеку, то тоді говорити треба тим країнам, які повністю зациклені на імпорті. Це можуть говорити такі як країни, як Японія, Корея, Саудівська Аравія і так далі. Україна, по суті, один з глобальних експортерів продовольства в світі, тому продовольча безпека для нас – це питання не є і не буде ніколи на першому місці. І з ринком землі його не варто пов'язувати? Абсолютно не буде пов'язувати. Якщо буде відкритий ринок землі, і земля буде продаватися, купуватися, то можуть здорожчати продукти харчування? Продукти харчування, знову ж таки, питання стоїть не прив'язане до землі, питання стоїть до того, чи готові будуть українці більше платити. На сьогоднішній день купівельна спроможність українців є досить таки низькою, бо доходи населення є досить таки низькими. Тому, відповідно, навіть там, якщо буде ринок землі, і хтось захоче продавати свій хліб по 40 гривень, а людина не зможе його купити, то він буде вимушений спустити ціну. Тому я, чесно кажучи, знову ж таки, не бачу ніяких передумов для того, щоб прив'язати запровадження ринку землі до цін. Бо ціни на продукцію, вони пов'язані з іншими факторами. В більшості випадків, якщо поговорити знову ж таки про такі ціни, як там овочі, фрукти, пов'язані з розвитком особистих селянських господарств, бо це в основному там. І знову ж таки з погодніми умовами. Тобто, я не бачу взагалі ніяких передумов для цього. І два останніх запитання. Уряд очікує, що відкриття ринку землі вплине на ВВП і він зросте від 0,5% до 1,5%. На вашу думку, коли цього можна очікувати і чи насправді буде такий результат, як очікує уряд? Я думаю, що результат буде. Я більше ніж переконаний, що якраз результат буде позитивний для державного бюджету. Чому для ВВП? Тому що, і скоріше всього, що він буде в 2021 році. За результатами 2021 року. Бо наступного року, якщо ринок землі буде тільки запущений, я не бачу великої кількості можливостей для, скажімо так, для продажу землі і для купівлі землі. Тобто транзакції кількість буде невелика. Тому за 2020 роком там реально впливу на ВВП не буде, треба відверто сказати. А за 2021 буде. Чому? Тому що, знову ж таки, від того залежить, який буде ринок землі, скільки гектарів і так далі. Чому? Тому що є три моменти. Основне, перше, буде заведена велика кількість грошей в Україну.
або шляхом банківського фінансування, або шляхом прямих фінансових інвестицій. Тобто це вже друге питання. Друге, відповідно, землі, верніше гроші, які будуть заплачені або державі шляхом аукціонів продажу державних земель, або власникам земельних паїв, вони знову ж таки підуть в економіку України. Тобто, якщо власник земельного паю продав свій пай, отримав гроші, він же їх не буде переводити за кордон. Тобто він знову ж потратить їх в Україні. І таким чином стимулює внутрішній попит. А це дасть, відповідно, відсоток або півтора до ВВП однозначно. І останнім запитанням, рекомендація ваша, що би ви порадили людям, які мають земельні ділянки, продавати їх чи почекати одразу, як тільки відкриється ринок землі? Я би міг порадити лише одне – дослуховуватися до експертів, не старатися бігти поперед батька в пекло, не треба зразу продавати землю. І всіх звертаю увагу, що як тільки відкриється ринок землі, я би на місці власників земельних паїв почекав би і не біг би в першу хвилю. Я думаю, що стабілізація ринку буде відбуватися перші 2-3 роки. Тому насправді треба оглядатися, треба дивитися, треба радитися, треба читати в пресі. Зараз є велика кількість можливостей отримати першу інформацію. Знову ж таки, для того, щоб ринок сформувався, треба якась певна кількість транзакцій на ринку. Я думаю, що за перші 2 роки якраз і сформулюється цей ринок, де можна буде подивитися. Тому якщо, знову ж таки, треба дивитися в кожну ситуацію, бо зазвичай на сьогоднішній день землю продають ті, кому треба її продати. Це або хвороба, або хата згоріла, або ще щось таке. Тому, якщо немає такої нагальної потреби, то я би не продавав би землю, я би краще оформив паї, зробив би правильну орендну плату, отримував би і вимагав би від тих, хто її орендує, щоб ця орендна плата була ринковою. Ну і ще зовсім останнє, хотіла вас запитати, перед інтерв'ю ми з вами говорили про те, що жителі сільської місцевості побоюються, що на них будуть тиснути ті самі фермери або агрохолдинги, щоб вони продавали свою землю. Як людям, чи варто цього боятися і як цього уникнути? Ну, дійсно, недавно була дискусія в мене з моєю мамою, яка проживає на півночі Чернігівської області, і вона абсолютно переконана в тому, що якщо буде запроваджений ринок землі, то їй треба продати буде обов'язково свій пай. Хто цю інформацію доніс, я не знаю, мабуть, подруги в селі, але насправді цього не треба робити, тобто треба дійсно не спішити, продавати і заставляти нікого не буде, не піддаватися ніяким залякуванням, бо насправді нічого складного і такого страшного немає. Я думаю, що тут треба знову ж таки донести цю думку, що ніхто нікого не заставлятиме продавати свої земельні ділянки, якщо на цього немає потреби і бажання самого власника. Зрозуміло. Добре, дякую вам за інтерв'ю. Я вам дякую. Верховна Рада України планує розглянути законопроект про продаж земель сільськогосподарського призначення у другому читанні до кінця цього року. Тож, ми ще повернемося до цієї теми. Стежте за нашими ефірами. Дякую вам за увагу. На все добре.